Сьогодні вшановуємо пам'ять Євгена Коновальця, людини, яка все своє життя віддала за те, щоб Україна була незалежною. Сьогодні ми прекрасно розуміємо роль Євгена Коновальця в створенні організації українських націоналістів. Але якщо дивитися на постать Євгена Коновальця з висоти сьогоднішнього дня, то, напевне, варто би найбільше взяти те, що ця людина ніколи не жалілася на якісь обставини. Він, коли була створена організація українських націоналістів, в день створення цієї організації, він сказав такі слова, які би варто пам'ятати всім політикам і сьогодні, про те, що тільки від нас, тобто від українських націоналістів, залежить, чи буде, чи цей день війде в нашу історію, чи він відійде в забуття. Тобто він ніколи не покладався на якусь сторонню допомогу. Він вважав, що боротися за незалежність України треба дуже продумано, треба дуже самовіддано, треба боротися з великим розумом, з великим інтелектом. І мені здається, що сьогодні дуже багато людей, які займають і державні посади, дуже багато плачу, дуже багато розгубленості, а немає отої впевненості, немає отого бачення перспективи розвитку держави, що треба робити, які кроки мали би наші бути. І тому постать Євгена Коновальця в цьому плані для України дуже важлива.